моє вітання. В студії є Олександра Литинська. За народними прикметами черемха зацвітає перед останніми квітневими заморозками. А от які показники очікуються на термометрах найближчої доби у четвер 20 квітня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, в західній частині ртутні стовпчики покажуть 1-2 морози вночі та біля 7 тепла в денний час. Синоптики загалом завбачають похмуру погоду, передбачаються опади у вигляді мокрого снігу й дощів. Хмарність із проясненнями на півночі країни суттєвих опадів не принесе. Нічний термічний мінімум тут -1, найвища денна температура 5-7 із плюсом. 1-2 морози очікується вночі на сході. Максимальна температура в денні години становитиме 8 градусів тепла. Передбачається мінливо-хмарна, але здебільшого суха метеокартина. Хмаритиметься над південною Україною. Тут, за прогнозами, опади переважно невеликої інтенсивності. Показники на термометрах протягом ночі триматимуться біля нульової позначки. У світлу пору доби ртутні стовпчики фіксуватимуть плюс 5-8. 2-5 тепла вночі та 7-9 у денний час прогнозується на Кримському півострові. Хмарність із проясненнями тут буде в супроводі неясних опадів. Температура повітря в центральній частині становитиме 1-2 морозу в темну пору доби та 6-7 тепла в день. В регіоні пануватиме сильна хмарність, дощитиме місцями з мокрим снігом. На місці сучасного будинку на вулиці Хрещатих 4, де тепер працює інформаційне агентство, до 1985 року стояла інша споруда, відома як ювелірна фабрика Йосипа Маршака. На підприємстві працювало близько 100 осіб, більшість із них становили жінки, що було новаторством для тогочасного Києва. Тут виготовлялися золоті і срібні прикраси із коштовним камінням, срібні столові прибори та предмети інтер'єру. Вироби фабрики Йосипа Абрамовича отримували численні нагороди на виставках як на батьківщині, так і за кордоном. Цікаво, що київські покупці наприкінці 19-го, на початку 20-го століть цінували золоті і срібні прикраси Маршака навіть більше, ніж подібні вироби популярного в Російській імперії Фаберже. А в 1913 році місцеві ювеліри, гравери та годинникарі після створення клубу «Діамант», що являло собою професійний об'єднання, на чолі із Радою старійшин, головою товариства одностайно обрали Йосипа Маршака. І далі про погоду. Тож, суцільна хмарність триматиметься цієї доби над столицею та областю, суттєвих опадів не прогнозується. Вночі на термометрах близько -1, денний максимум на термометрах очікується на рівні плюс 6-7 градусів. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. На цьому все. Зичу соняшного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!